5 загиблих та 11 поранених. Про жертви внаслідок обстрілів рашистами Харкова повідомили у поліції області. Там твердять, окупанти гатили по місту ураганами і назвали такі дії росіян терором проти населення. Нині маємо зв'язок з нашою журналісткою Оксаною Нечипаренко. Від неї почуємо подробиці щодо обстрілів Харкова. Отже, Оксано, тобі слово. Отже, обстріли Харкова сталися близько 2 години дня. Харків'яни нарахували десь 9 потраплянь, більшість з них прийшлися на один з районів міста. Саме там постраждали та загинули люди. Під ударом опинилися саме цивільні об'єкти. Через ворожі удари на місці потрапляння саме снарядів сталася пожежа. Чорний дим було видно з різних районів міста. Він піднімався саме над містом. Нині інформація щодо стану постраждалих уточнюється. У поліції відкрите вже кримінальне провадження про порушення законів та звичаїв війни. Також хочу сказати, що сьогодні обстрілювали не лише Харків, а були обстріли і по області. Так, у Дергачівській громаді через обстріл загинула дитина. Пропоную послухати більш докладно щодо цього Олега Синігубова, це голова Харківської обласної військової адміністрації. В населеному пункті Безруки внаслідок ворожих обстрілів загинула 8-річна дівчинка. Її мати із пораненнями доставлена до лікарні. Загалом, за даними Національної поліції, по місту Харкову та області з початку ворожої російської агресії загинуло 43 дитини, 130 дітей отримали поранення, 860 людей дорослого віку було вбито росіянами. Наше завдання, щоб жоден такий військовий злочин не було залишено без уваги. Останнім часом удари по Харкову вже збільшилися. Росіяни б'ють систему залпового вогню. У соцмережах фіксують щоразу вильоти ракет з території Білгорода. А наче за розкладом обстріли починаються близько десь 11 години ночі. Також минулої ночі саме через під час такого обстрілу сталося потрапляння у один із закладів освіти. Туди потрапила російська ракета, і через це будівля, як ви можете бачити на відео, практично зруйнована. Ще раз підкреслюю, це освітній заклад, в якому не знаходилося нічого військового. А на підтвердження пропоную послухати пряму мову поліції. В цьому будинку дуже довгий час існував і існує заклад освіти. Я сподіваюся, він буде існувати після того, як ми переможемо в цій війні і ми його обов'язково відновимо. Збройних сил, а також представників територіальної оборони, Національної гвардії в цьому будинку не було на момент враження. Тобто цей удар було нанесено виключно по місцю інфраструктури міста з метою залякування мирного населення. Через потрапляння ракети у цю будівлю там сталася пожежа, отже довелося ще пожежним попрацювати та загасити полум'я. А у Харківській обласній військовій адміністрації такі дії росіян називають поза законом, тобто це те, чого не має бути, адже росіяни воюють фактично з цивільними. І ще раз підкреслюють, що харків'яни мають бути уважними до сигналів повітряної тривоги та за крайньої необхідності не виходити все ж таки з будинків. Отже, це вся ситуація на зараз. Я продовжу знаходитися у Харкові та стежити тут за подіями. Надалі передаю слово вам в студії. Дякую, спасибі за включення про ситуацію в Харкові. Оксана Чепаренко розповідала, наша кореспондентка. Отже,